Хотілося б те, що показати на екрані. Ми попрацювали трошки в зв'язку із збільшенням у нас пожеж в екосистемі. От, наступний слайд. Я хотів би довести до вас статистику. Перше, це, як ви бачите, кількість пожеж у нас зросла в порівнянні з минулим роком. На сьогодні складає 239 пожеж таких. Якщо порівнювати з минулим роком, то це майже збільшення на 564%. Внаслідок пожеж було знищено сухої рослинності на загальній площі 186 гектар. Було знищено 3 господарчі споруди та 1 автомобіль. Внаслідок пожеж загинула 1 людина. Вона загинула, точніше, первинно травмована була на пожежі під час спалювання сухої рослинності і, на жаль, в кареті швидкої допомоги в подальшому загинула. Також 2 особи було травмовано внаслідок випалювання сухої рослинності. Як ви знаєте, основною причиною таких пожеж є звичайне людське ставлення, є порушення правил пожежної безпеки, також є самовільне випалювання сухої рослинності, що призводить до величезних наслідків. Трошки от хотілося б вам показати один із днів нашої державної служби, як проходила одна доба.